Нарешті дочекалися ми моменту, коли до нас завітав гість із футбольного клубу «Металург». Кілька тижнів до того зустрічалися з напівзахисниками. Сьогодні у нас цілий захисник Рома Помазан. Доброго ранку, Рома. Доброго утра. І сьогодні ми, по-перше, хочемо нагадати одразу номер нашої студії 213-46-24. А по-друге, як і завжди, по четвергах пропонуємо вам не лише телефонувати, задавати свої питання, але й обіцяємо віддати вам подарунки від футбольного клубу «Металург». Сьогодні це м'яч із особистим підписом Романа для усіх фанатів. А також отака класна книжка про зірок запорізького «Металургу». Я вже подивилася, їх там шалена кількість. Дуже багато клубу 80 років. За ці 80 років дуже багато відомих талановитих футболістів в клубі народилося і з клубу, власне, вийшло. Роман, ну, учитывая, що ми заговорили о книге, де зібрані всі зірки запорізького «Металурга», є така мечта попасть от в книгу, яка вийде, там, к примеру, лет через 10? Чи може, тут уже є, а ми не знаємо? Меня здесь нет, ну, конечно, хотелось бы, это все-таки там легенды собраны. Хотелось бы попасть в их число. А на каких, до речі, зірок, ну, например, запорізького «Металурга», то особисто ты рівняєшся? Вот с кем из легенд уже приходилось общаться, кто тебя вдохновил? Демченко Андрей Анатольевич, Ключик Сергей Леонидович. Это все великие футболисты в будущем. Сейчас хорошие тренера и руководители. Ключик, по-моему, вообще рекордсмен по забитым голам. Да, по-моему, и по количеству игр больше всех сыграл. До речі, про ігри. А скільки ігор тобі вже вдалося зіграти у складі футбольного клубу «Металург»? Як давно ти в клубі? В клубі я 2 роки. В вищій лізі я зіграв 11 ігор. Так я грав за дубль, за Ю-19, ну, ігор десь 50, може, це грав. А була якась така гра, яка запам'яталася найбільше? Ну, звісно, це гра з Чорноморцем з Одеси. Там я дебютував у вищій лізі, це найзапам'ятаючий матч, мабуть, для кожного футболіста. Ну, переживав трохи, ну, вийшов на поле, і все одразу пропало, хлопці підтримали, тому... Ну, а хто взагалі, може бути, з тренерського составу, або з рідних і близьких, допомагає дійсно справитися з хвилюванням перед матчами? Ну, це сім'я, прежде всього, родители, братья, супруга моя. Ну, тренера помогают перед играми, они всегда могут успокоить, подсказать и... Ребята підтримують. До речі, ми часто про це говоримо, і багато людей з цього приводу сперечаються. Підтримка вболівальників, ультрас, які знаходяться на футбольному полі. От їхня поведінка іноді стає предметом суперечок, а от особисто вам, як футболісту, вона допомагає вам? Приємно бачити, що дуже багато людей на трибунах із символікою клубу вигукують ваші імена. Ну, звісно, на слові дичавіння, якісь непристойні кричать. Запорожжя, мабуть, одна з найкращих підтримок в Україні. Нас завжди підтримують, і нам дуже легко і добре грати на «Славу Дещерені». Тому у нас дуже важко відбрати очки на цьому стадіоні. Ви любите своїх фанатів? Звісно, ми їх дуже уважаємо і завжди робимо все заради результату, щоб... А якщо з трибуни критика звучить, наскільки впливає це на вас? Так також буває, так? Буває, але іноді, ну, футболісти, наприклад, в принципі, теж люди, і на футбольному полі можуть відбуватися там різні ситуації. Іноді від болельщиків приходиться слухати не зовсім приємні речі. Ну, ми їх розуміємо, ми сприймаємо це все спокійно, і, як би, це все емоції. І доказуєш, працюєш на полі, що, в принципі... Звісно, після гри підходиш, вони завжди нам аплодують, як би, говорять свої, те, що їм не подобається, там, ну, ми їх теж розуміємо, і все в порядку у нас. Наскільки результативними будуть найближчі ігри футбольного клубу «Металург»? Дізнаємося одразу після рекламної паузи. Не перемикайтеся. Ми чули, що у нас є дзвінок. У нас є дзвінок. Я думаю, якраз і пообщаємося з нашим телезрителем, у якого є питання к нам, ну а у нас є питання к нему. Обов'язково розіграємо ті призи, які у нас вже є в студії. Рекламну паузу. По всій телекомпанії шукали фломастер для того, щоб наш сьогоднішній гість Рома Помазан, захисник футбольного клубу «Металург», підписав м'яча переможцю. Тому нашому глядачеві, які десь правильно відповідають на наше питання, я чула десь там пару хвилин тому був у нас дзвінок. Давайте перевіримо, чи залишився на зв'язку наш глядач. Алло. Алло. Алло, алло. Алло. Як вас звати? Мене звати Павел. Павел. Дуже приємно, Павло, доброго ранку. Ви в футбол граєте, скажіть чесно. Да? І вболіваєте, мабуть. Даже от палець зламав, коли грав. Нічого собі. Какой? На руке, на ноге? На руке. На руке. А руками не можна грати. А руками нельзя играть в футбол, вот и палец вам. Друзі, выздоравливайте обязательно. Роман, давайте попробуем с вами, ну, не знаю, какой-то вопрос попроще. Ну, давайте, по-перше, спитаємо. Паша, ви знаєте от Рому Помазана, який є захисником футбольного клубу «Металург»? Конечно, теперь да. Да, ходите на ігри? Да. Чесно зізнавайтеся. Тоді, я думаю, вам вдасться давай, дати... Давай контрольний вопрос, проверимо, обманывает ли нас наш телезритель или нет. С кем в предстоящей игре будет играть запорожский «Металург», скажи?
с Олимпиком Донецким. Вот точно, похож на болельщика, не обманул нас, не скрылся. Нічого від вас, Паша, не приховаєш. Ну що ж, тоді давайте так, якщо у вас є питання до Роми, ви їх задаєте першим. Ну а якщо ні, ми задаємо те питання, завдяки якому сьогодні зможете забрати з нашої студії приз від футбольного клубу «Металург». Ну, вопрос, Роман, а за який би клуб ви хотіли б ще пограти? Ну, кроме Запорожского «Металлурга», за которого вы играете два года, какие клубы были бы интересны для вас? Павел, я думаю, что Пари Сен-Жермен. Учитывая вчерашнюю игру за Пари Сен-Жермен, в принципе, Роман был бы не против сыграть. Ну, я так понимаю, может быть, для того, чтобы немножко поддаться, и «Шахтер» все-таки один гол в ответ отбил. Чтобы обыграть «Шахтер». А, наоборот, для того, чтобы обыграть «Шахтер». Может, чтобы побачить Париж. А, как говорится, увидеть Париж и... Да, какие вы все неромантичные. Ну что ж, Паша, у нас для вас тоже есть питання. Если правильно даете на него ответ, сегодня забирайте у нас подарунок. От, у нас два варианта. Это вот такая книжка «Зірки Запорізького металурга». Або м'яч із підписом Роми. Вам что больше хочется? М'яч. М'яч? Який ви, Паша? Ну, за м'яч у нас складне питання. Сложный вопрос. Ну, давайте попробуем. Хорошо. Назовите лучшего бомбардира в истории Запорожского «Металлурга». Кто забил за команду наибольшее количество голов? Ну, либо назовите имя, либо хотя бы количество голов. А если и то, и другое, то, в принципе, отдадим вам 100%. А в цій книжці є відповідь на таке питання. Виктор Срібубов. Давайте попробуем с количеством голов. Подскажу, их больше 100. 300... 300... Ну, Паша, мы все за вас вболеваем. Есть, кстати, ну, хотел сказать подсказку, но не буду. По названию телевизионному есть очень цифры, это проходит тоже. Ну, я думаю, что в любом случае хотелось бы помочь вам. Давайте попробуем. Или как зовут этого футболиста, рекордсмена, либо количество голов, которые он сумел забить за свою карьеру футболиста. Леонид Ключик. Ну, вот пока что нет. Давайте попробуем. Вам в любом случае пожелаем здоровья. Не ломайте больше пальцев, не играйте руками в футбол. Забивайте наибольшее количество голов у себя во дворе, либо там, где вы тренируетесь. Ну, а мы попробуем еще дождаться одного звонка. 213-46-24, номер нашей студии. Він у вас на экранах. Телефонуйте. У нас сьогодні напрочі складні питання. От Рома Акбаш, представник прес-служби футбольного клубу «Металург», нам підготував. Ну, для справжніх фанатів. Вони точно мають знати відповіді. Якщо ви знаєте ім'я найкращого бомбардира за всю історію. А ви, Роман, знаєте, скільки голов було забито? Да, Рома, ви 390... самі знаєте. Ні, це Ігор. Зараз скажу. Голов. Сейчас оставим, потянем интригу. Рома зараз сам залишиться без подарунків. Я вже зрозуміла. У нас є дзвінок. Алло, доброго ранку. Алло, доброе утро. Як вас звати? Ігор. Ігор, дуже приємно. Ви фанат футбольного клубу «Металург»? Я фанат футболу. Фанат футболу. Ну, хорошо, тогда вы, я думаю, с легкостью ответите на наш вопрос и скажете лучшего бомбардира, назовете его имя в истории футбольного клуба «Металург». А может быть и знаете цифру, сколько голов удалось ему забить? 47 голів, Валентин Полтавець. Ви це вже питання задавали, ну, в тому чи попередньому тижні. А ви знаєте, у нас статистика нам говорить о тому, що ми, ну, не то, що обманули, ми вирішили обновити, як кажуть, зробити рефреш знання о тому, скільки хто забив голів. Але в будь-якому випадку, в принципі, відповідь невірний ваш. Невірний? А як би інформація історії «Металлурга» говорить, що так. А нам говорять, що це Равиль Шарипов, який забив 112 голів. Это «Металлург»? Да, вот у нас как раз в истории Запорожского клуба «Металлург». Давайте попробуем поднять всю информацию. Рома, вы знали это? Не, его не знал. Навіть Рома не знал. Вот бачите, наскільки складні питання нам готує. Вот такую нам... Футбольный клуб «Металлург». Это чтобы подарунка не віддавати, я знаю. Хорошо, а давайте тогда с вами, насколько у нас возник небольшой спор, вот сделаем, как говорится, третейское решение у нас. Вопрос под номером 2. И тем более, кстати, мы это тоже уже озвучивали, поэтому легко ответите. Какое количество матчей на сегодняшний день Роман Помазан провел за первую команду «Металлурга»? Вот так вот. Ну, последний матч. Помехи. Вот как-то... Алло, алло, не складається. Алло, я вас не слышу. Хьюстон, у нас проблема. Что-то получилось, да. 213-46-24, номер нашої студії. Я нагадую ще раз, у нас сьогодні два подарунки, і оскільки такі у нас сьогодні складні питання, я пропоную вчинити наступним чином. Якщо ніхто не дасть відповіді на, власне, наші питання, ви можете задати свої. Рома визначить, які питання є найкращими, і таким самим чином визначимо, хто сьогодні забирає книжку і м'яча. Давай попробуємо все-таки узнати, хто к нам дозвонився. Алло, доброе утро. Алло, доброе утро. Как зовут вас?
Денис. Денис, а говорите с нами в трубку, мы будем более активно с вами общаться тогда. Да, я помню. Хорошо. Скажите тогда, есть ли у вас ответ на вопрос, какое количество за первую команду матчей провел наш сегодняшний гость Роман Помазан? Если скажете эту цифру, ну, попробуем вам подарить вот такой замечательный буклет в подарок. Ничего себе буклет, там книжка. Книга. Шикарная полиграфия с усіма зірками футбольного клуба «Металлург». Там столько страниц, я век таких книг толстых не читал. Я хотел у вас... Алло. Да, алло. Да, да. Я хотел... Это четное число или нечетное? Это четное число. З трьох чи з двох літер. Цифр. Денис, скажіть, знаєте чи там, не знаєте? Кстати, скажу так, во-первых, це число чітне, во-вторых, ці числа вообще стоять друг з другом, якщо считать по порядку рядышком. Вот. Вот так вот. Ми сьогодні, кстати, якщо ви внимательно слушали, Роман нам сьогодні даже сказав, по-моєму, це количество. Да? Денис, час на резину, ви кажіть швиденько, знаєте чи не знаєте? Ну так, наугад. Я думаю, два матча провел. Два матча? Ну за как? Два роки. Роман, два матча, ну что ж, за два года, ну как так? Ми чули про те, що іноді буває так, що футболіст там роками в клубі, а на поле ніколи не виходить. Але це не про Рому Помазана, це про інших футболістів. Після прогнозу погоди спробуємо все ж таки розіграти ці подарунки. Я нагадую, сьогодні у нас у гостях був Рома Помазан, який є захисником футбольного клубу «Металург». Ми запрошуємо всіх в суботу. В суботу, Роман, давайте пригласимо всіх болельщиків уже на предстоящий матч. Що це буде за матч, во сколько начало? І пару слов о том, як готується команда. Матч буде з «Олімпіком» в суботу в 19:30. Всіх любителів футболу приглашаю на Славутич арену. Приходите підтримати команду, а ми, в свою чергу, постараємося реабілітуватися за прошлую неудачну гру, скажімо так. Мені підказують, що у нас ще є один дзвінок, але ми його приймемо одразу після прогнозу погоди. Лишайтесь на лінії. Дякую, що завітали до нас. Ми не віддамо вам назад подарунки, ми їх обов'язково віддамо всім нашим прихильникам футболу, всім вашим фанатам, які прийдуть до вас на гру у суботу. Не перемикайтеся в жодному разі і бажаю вам успіху. Все. Спасибо. До встречи на Славутич арені. До свидания.